Коли машина збила? Підняли. Ні, коли, да, ні, машина збила, підняли. Яніка, накриваєте? Да, Яніка. Якби він сів, Яніка. А що, слава Богу, що п'яна, а понімаєш, що не вийде, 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 Нічого не робиш. Просто ти приїхав, подивився, що вона лежить. А всі мужики сидять. Так, а що з велосипедом? Ви заберете чи як? На прийом.